Працівники суднобудівного заводу імені 61-го комунара знов пікетували будівлю Миколаївської облдержадміністрації. Головні вимоги – виплатити всі борги і зарплати та звільнити з посади діючого директора підприємства Федора Петрова. Спілкувалася з пікетувальниками Катерина Лисюк. Майже 150 активістів, працівників заводу, пройшли ходою від прохідної заводу до Миколаївської облдержадміністрації. В черговий раз приводом для мітингу стали заборгованості по заробітній платі та обов'язковим відрахуванням. Люди вже довгий час не бачили грошей. На даний час повна сума заборгованості сягає 37,5 мільйонів гривень. І, як стверджує голова профспілки заводу Микола Головченко, більша частина цього боргу, а саме 22 мільйони гривень, була накопичена вже при новому директорі – Федорі Петрові. Перші два місяці люди ще з горем отримували гроші, а потім – зась. У квітні поточного року працівники заводу вже написали колективну скаргу в «Укроборонпром». Та результатів це не дало. За жаль, по сьогоднішній день в місті Києві перекидують це рішення з одного суду в другий і затягнулося це час по сьогоднішній день. Також працівники скаржили, що завод просто ріжуть на метал. Вже відкриті 15 кримінальних проваджень з цього приводу. Та зрушень так і нема. Оборонні працівники озвучили свої вимоги, головними з яких є погашення заборгованості із заробітної плати, відміна рішення про відключення електропостачання на підприємстві, відновлення роботи із залучення нових замовлень та сприяння у звільненні з посади пана Петрова. 45-та стаття говорить про те, що по этой статье имеем право мы, трудовой коллектив, обращаться в суд за нарушение трудового законодательства, по задолженности, по зарплате, по незаконному увольнению и другие нарушения. До мітингувальників вийшов тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь. Чиновник вислухав вимоги і скарги людей та пообіцяв розібратися у ситуації. Були заявлення у фактах нарушения, воровства. Я попросил, чтобы завтра мне эти факты принесли и изложили. Я встречусь с областным прокурором, если понадобится, надо посмотреть по последственности с полицией, либо со службой безопасности и задам вопросы касательно того, каким образом это расследуется. На вирішення чи сприяння у вирішенні їх вимог люди дали владі два тижні. Якщо ж нічого не зрушиться з мертвої точки, радикально налаштовані працівники обіцяли перекрити рух мостами міста, а також заблокувати прохідні на завод. А вже наступного дня в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу тимчасово виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації додатково прокоментував ситуацію, що склалася на заводі і навколо. К сожалению, как факт, завод входит в состав концерна «Укроборонпром», поэтому возможности нашего влияния на ситуацию здесь крайне ограничены. Максимум, что мы можем делать, это действительно обращаться к «Укроборонпрому», что мы неоднократно делали касательно того, чтобы предприняли меры для того, чтобы завод начал работать и для того, чтобы была погашена заработная плата. Плюс у трудового коллектива были достаточно существенные претензии к работе директора завода. Они мне сегодня уже пришли, члены профсоюза передали определенные материалы, в которых они видят нарушения. С этими материалами я буду вынужден общаться с нашими правоохранительными органами и уточнить, какая все-таки на сегодняшний день была на это реакция. Ну а в целом, если говорить, надо анализировать ситуацию по директору завода. Если идет такой длительный негатив, то я все-таки склоняюсь к тому, что работа делается не так, как надо. Поэтому все-таки я, опять же, не хочу забегать наперед, но я склоняюсь к тому, что менеджмент завода надо менять. Здесь я, скорее всего, с мнением трудового коллектива соглашусь. Но это еще не есть решение вопроса, потому что придет другой директор. Если на заводе не будет заказов, то завод свою работу не начнет. Поэтому здесь действительно, если уже и будет смена менеджера, то это все-таки должен быть какой-то человек, я считаю, это директор с именем, которому поверит как «Укроборонпром», так и коллектив. И чтобы «Укроборонпром» все-таки под авторитет этого директора загрузил завод заказами, и это будет в том числе источник для погашения заработной платы.
Напередодні Дня підприємця, що відзначається в Україні вже 18 років у першу неділю вересня, миколаївські представники малого та середнього бізнесу презентували новий консультативно-дорадчий орган – Міжгалузеву раду підприємців міста Миколаєва. На превеликий жаль, нам всім дуже боляче чути про те, що місто Миколаїв не привабливе. А якщо місто Миколаїв не привабливе, значить, як туристичне місто, воно не розвивається. Область туристично не розвивається. А нам хочеться, щоб до нас приїздили гості. А коли приїжджають гості, ми підвищуємо свій рівень обслуговування, ми підвищуємо рівень своєї роботи. Нам хочеться, щоб наше місто любили так, як ми його любимо, щоб люди завжди сюди хотіли їхати. А чим більше до нас приїздить гостей, тим що, тим більше краще розвивається бізнес. До речі, в круглому столі, присвяченому презентації новоствореного органу, взяла участь людина, котра була ініціатором запровадження професійного свята підприємців – голова Всеукраїнської профспілки працівників малого та середнього бізнесу Наталя Кожевіна. Миколаївська область для нас не тільки просто сьогодні пілотний проект, це дійсно ініціативніші підприємці. Вони повлияли в 2010 году, когда формировался Майдан. Мы именно здесь, в Миколаївській області, решили, чтобы отстоять и сохранить упрощенную систему налогообложения. Мы стояли у истоков вообще внедрения этого. Також на захід запросили представника Центру міжнародного приватного підприємництва. Основная задача, которую мы выполняем во всех странах, это как раз-таки развитие демократии, которое сегодня уже неоднократно было сказано. И развиваем мы ее с помощью бизнес-объединений, предоставляем им знания, учим бизнес-объединения, каким образом можно консолидировать наиболее эффективно предпринимательскую среду для того, чтобы уже сотрудничать с властью конструктивно, профессионально и давать им как бы профессиональные советы даже о том, каким образом выстраивать политику на местном уровне, на национальном уровне. Ну, что могу сказать о наших достижениях в Украине? За 5 лет было обучено более 130 бизнес-объединений по всей стране. Это наши выпускники, одним из которых является Федерация ассоциаций малого и среднего бизнеса. И именно поэтому я здесь. Ініціатором створення міської міжгалузевої організації підприємців став подібний орган, що діє при обласній державній адміністрації. Його керівник і президент Федерації асоціацій малого та середнього бізнесу Олена Герасимчук наголошувала на тому, що обласний орган для ефективної роботи має співпрацювати з колегами в містах і районах Миколаївщини. Якщо ми всі разом об'єднаємося, влада, бізнес, представники виконавчої влади, і будемо спільно вирішувати ті проблеми, які у нас існують, мабуть, ми трошки швидше підемо рухатися. Ми сьогодні говорити про те, що ми навчилися себе захищати, ми самі по собі розвиваємося, але нам дуже хотілося, щоб ми чули владу, які пріоритети влада сьогодні передає бізнесу. Як ми бачимо, це виробничі галузі. Ми хочемо, щоб Миколаївщина мала статус такий, що Миколаївщина туристична. Туризм – лише одна з галузей, які мають великий потенціал для розвитку в Миколаєві. І водночас саме він здатен потягнути за собою інші сфери виробництва та послуг – легку та харчову промисловість, транспорт тощо. Процес формування міжгалузевої ради тривав кілька місяців і був непростим. На певному етапі кількість тих, хто бажає до нього вступити, сягала 100 осіб. І далеко не всі вони були підприємцями. Були і цього разу спроби повернутися до концептуального питання – чому б до міжгалузевої ради підприємців не включити всіх бажаючих? Але організатори знов наголосили – орган відкритий для спілкування з усіма зацікавленими миколаївцями. Втім, інтереси галузей повинні представляти винятково підприємці цими галузями обрані. А почесна гостя закликала утриматися від перетягування ковдри. На мій взгляд, це звичайно. Конкурентная борьба общественных организаций, которая здесь сегодня налицо начала проявляться. И этого нельзя допустить. Дорогие коллеги, у нас в наше тяжелейшее время, в то, что происходит в стране, когда сегодня каждый буквально момент, он важен для выживания страны. Очень многие делают для того, чтобы распалить нас, растащить нас. Растащить по национальным признакам, растащить по предпринимательским признакам. Зрештою, до ради увійшли 15 осіб. Головою обрали представника медичної практики Геннадія Білашова. Основною метою діяльності міжгалузевої ради визначили консолідацію зусиль підприємців Миколаєва з місцевою владою для створення сприятливих умов ведення бізнесу, а також посилення ролі малого та середнього бізнесу у процесі соціально-економічного розвитку регіону. Щоб новизна наших взаємовідносин і концепції
можно сказать, миссии, да, то есть предложить власти взаимовыгодное сотрудничество так, чтобы она не могла отказать. Если власть запрещает или ограничивает какие-то действия бизнеса, то следующим шагом должна быть выработка совместного консенсуса в решении. То есть можно сказать, что если так нельзя, давайте вместе решим, как можно. У свою чергу міський голова підтвердив готовність до дієвого діалогу з бізнесом, але констатував низький загальний рівень економічної, правової та соціальної культури миколаївських бізнесменів. Перш ніж домовлятися з владою про щось, самі представники малого та середнього бізнесу повинні навчитися домовлятися між собою. Повинні навчитися домовлятися і створювати правила існування в одному ареалі, яке називається місто. Тобто в місті Миколаєві, я вважаю, найбільша проблема, вона й досі існує, це відсутність правил ведення бізнесу. А також підкреслив, що доволі часто спілкуються з миколаївськими підприємцями з актуальних для міста питань. Те, що стосується рекламних конструкцій, які ми, знову ж таки, не знищуємо, а намагаємося впорядкувати. Я з самого початку зустрічався з представниками рекламного бізнесу і казав їм, будь ласка, вирішіть це питання. Організуйтесь, зменшіть кількість, пропорційно, непропорційно. Ну, до сьогодні до мене ця інформація не дійшла. Ми зустрічалися з представниками, які торгують підприємці. Наприклад, остання зустріч була з кіосками «Позвоніть», з якими ми дійшли згоди, що вони зменшують кількість, розміщують тільки на узгоджених нами місцями. І ми вирішили, що також, яка буде, ну, як вони будуть в нагоді місту. Тобто ми розпочали думати, як ми будемо продавати це через ці ларки, через ці споруди, будемо продавати білети в публічний громадський транспорт. Тобто, аби зменшити витрати міста на утримання людей, які сидять у цих будочках квитки, а може їх і насправді і влаштувати на роботу до цих місць. Будемо змінювати їх зовнішній облік і будемо працювати насправді разом над цією проблемою. І ще раз повторюю, я як міський голова і мої підлеглі, ми не будемо вигадувати, як вам модернізувати і як вам, ну скажімо так, домовитись з іншими гравцями ринку стосовно розвитку вашого бізнесу. Ми будемо лише вказувати на проблеми і разом з вами спілкуватися над тими ідеями, які ви знайшли для того, щоб вирішити цю проблему. Зрештою, Олександр Сінкевич привітав підприємців з професійним святом та підкреслив, що чекає конкретні пропозиції щодо розв'язання проблем, які заважають бізнесу, або щодо розвитку нових напрямків.